Навчальний рік на Прикарпатті розпочався не без проблем. Окрім нестачі підручників, це ще й нестача коштів на заробітну плату педагогам до кінця року та проблемні школи. Про ризики та негаразди освітніх закладів йшлося на колегії облдержадміністрації. Проблеми із забезпеченням навчальними посібниками в основному у 4-х та 7-х класах. Нестає підручників у Верховинському, Рогатинському та Снятинському районах. А лідером по незабезпеченості стало місто Івано-Франківськ. Залишаються підручники 4-го, 7-го класу. Найгірша ситуація міста Івано-Франківськ. 60% підручниками не забезпечено. При наявності кошти там є. У проблемних районах на підручники потрібно близько 1,5 мільйона гривень. Проте навіть виділення цих коштів не одразу зможе покращити ситуацію, каже Олександр Левицький. Потрібні навчальні книги просто неможливо закупити. Міністерство освіти і науки з одного боку рекомендує, затверджує навчальні плани і рекомендує підручники, ті, яких вже немає в продажу, які за державним замовленням були надруковані в недостатній кількості. Бо існували табачники, які книжку своєї мами продавали по 670 гривень для наших шкіл. І рекомендували обов'язково закуповувати. Колись так було. От міністерство видрукувало ту кількість книжок, якої зараз вже немає. Він же додає, що підприємці просто не йдуть на тендер. Держзамовлення вони виконали, а тепер хочуть заробити. Міністерство ж продовжує рекомендувати ці підручники. Щоб ми змогли закупити ці книжки, в тому числі Снятинськ, в тому числі інші бюджети, вони мають купувати це у комерсантів, які не хочуть йти на тендер і не виставляються на ту ціну, яку рекомендує держава. Підготовку до навчального року в цьому аспекті керівники області оцінили негативно та наголосили, що ці питання потрібно було порушувати у червні. 1,5 мільйона для області – це ганьба. Ще раз кажу, ганьба. Про те, що підручники, гроші не виділені з місцевого бюджету, і на 1 вересня буде підручників, не треба говорити сьогодні. Треба було говорити всередині серпня, як мінімум. Окрім того, освітяни, як і всі бюджетники, опинилися в зоні ризику щодо виплати заробітної плати. Ще за липень місяць їм не виплатили трохи більше 1 мільйона гривень.